наші колеги довели вже того, що нас можна в вихових цілях державних службових порядків, щоб Бочкова тренування, щоб розуміли, що не можна брати кроки, а то можуть потрапити до таких закладів. Якщо серйозно, я вважаю, що саме місцева громада повинна визначити, що, що там повинно бути. Такі приклади є в інших містах, коли відбуваються конкурси на найкращий об'єкт. Це точно повинно те, що бути там той об'єкт, який повинен бути не репресивним, тобто повинно бути інше філософи, більше є там вже 200 років, і той, який буде висипний там в Чернівці. Це питання до вас, жителів міста. Я родом з Чернівців, я так само думаю, що там повинно бути дуже якийсь гарний об'єкт, але це те, що визначили саме місцева громада, щоб не за Чернівці. Це наступний етап, зараз нам треба здійснити ліквідацію цього закладу, консервацію. Після того, я думаю, що наступного року місцева громада повинна прийнятися за те, щоб визначити, що ж там найбільш достойне повинно бути споруджено чи залишено в якомусь форматі, який зараз є.